Газпром може отримати повний доступ до газопроводу «Опал». Цією трубою російський газ іде в обхід України до споживачів в Центральній Європі. До сьогодні «Газпром» міг використовувати лише половину потужності, але тепер Єврокомісія знімає обмеження. Про це рішення повідомляють Reuters та Washington Street Journal із посиланням на джерела у Брюсселі. Якщо «Газпром» направить більше палива системою «Опал», Україна може недоотримати від 300 до 400 мільйонів доларів прибутку за транзит. Так підрахував «Нафтогаз».